Сильні духом на Буковинській хвилі. Сильні духом на Буковинській хвилі – це програма про людей і для людей, які хочуть знати більше про себе і оточуючих. Щочетверга о 14-й годині ми будемо обговорювати певну тему. Сьогодні ми говоримо про синдром самозванця. Поряд зі мною Лариса Філіп'як. Психологиня, привіт. Вітаю тебе в нашій студії. Також Юлія Суханова, маркетолог з Харкова. Всім привіт. І от хочу, щоб ми розпочали з того, що таке синдром самозванця. Ну, звучить дуже цікаво. І правда, цікавий феномен. Це дійсно певний психологічний феномен, який переживають люди стосовно, можливо, своєї професійної діяльності, коли є певні сумніви, наскільки я професіонал. І, відповідно, це заважає людям рухатись далі, розвиватися, себе проявляти. Тому що кожного разу, коли я хочу зробити крок вперед, я такий кажу собі, ну, я не надто добре це все роблю, це в мене дуже погано виходить, я ще не навчився, мені треба ще пройти навчання, а потім мені треба ще щось зробити, а потім знову, і це безкінечний процес, в якому людина постійно себе пригнічує, знецінює і не відчуває власної цінності, що, власне, заважає їй професійно зростати. І мені дуже цінно, що ми про це говоримо, тому що я теж дуже досить часто зустрічаю людей, які це переживають. Відповідно, цей процес складний тим, що неможливо реалізувати. Класні люди, класні можливості є, але немає можливості рухатись далі. Що це з цим робити? Коло. Ми поговоримо, але от одна з таких людей зараз поряд з нами – це Юлія Суханова. Вона приїхала. Нас двоє. Я теж колись свій час це переживала. Справді? Так, звичайно. Звичайно. І це, це не вважається якимось психологічним відхиленням. Це, власне, той феномен, з яким люди можуть зустрічатися, особливо, якщо вони змінюють якусь свою професійну діяльність. Я в своєму житті переживала кілька змін професійної діяльності, і коли ти починаєш з нуля, по суті, щось займатися якимось новим видом діяльності, ти кожного разу думаєш, я недостатня. Ось, тому що є інші люди професійні, на яких ти дивишся і думаєш, о Боже, вони такі класні, а я, Тепер питання, чому ти так думаєш? Чому ти ставиш собі такі питання? Чому ти в свій час, Юлія, ставила собі такі питання? Що ти, можливо, ще не можеш, ще не готова, чи ще тобі не вистачає якихось навиків? Ну, дивіться, я сказати, що це мене унеможливлювало, щоб я себе якось реалізовувала, то ні. Але воно сповільнює. Воно дуже-дуже сповільнює. І тобі треба час, щоб, по-перше, доказати самому собі, що так, ти можеш, до прикладу, там, робити якісь пропозиції, виставляти якісь цінники, ти можеш йти на переговори з цими людьми. Ну, навіть якщо ти можеш відкликатися на деякі вакансії. Тобто ти можеш собі заперечувати, що ти достоїнь цієї вакансії. Ти її читаєш і думаєш, а вакансія, знаєте, як класно складається? Ви читали вакансію? Ви взагалі не пройдете. Мені ще всього не вистачає. Ніхто ніколи не знайде собі роботу по цим вакансіям. Бо ці чудові копірайтери, вони в неї пихають такі круті слова, що ніхто не відповідає цим вакансіям. Ну так, і там ще такий процес відбувається, власне, інші люди кажуть, вау, ти класна, в тебе гарно це виходить, ти молодець. І людина починає сама себе в цьому місці закопувати. Тобто вона каже, та ні, це просто в мене така людина до мене прийшла, це просто я так, немає от можливості присвоїти собі результат. Тобто я кожного разу кажу собі, це не моє, це так сталося, мені пощастило, підфартило з такою людиною. Так обставини склалися. Це просто тільки цього разу у мене так вийшло, але в наступний раз не факт, що вийде, і я от такий постійно з почуттям і сорому, і знецінення себе. Тобто я такий, так тихесенько, з краєчечку, так, щоб не сильно мене десь помітили, бо зараз я провалюсь знову у свої переживання про те, що я недостатньо гарний спеціаліст. От, власне, чому так відбувається, що на певному етапі свого життя людина починає відчувати цей синдром? Була успішна, досягала багато, а потім в якийсь момент уже боїться про це заявляти. Дивись, там може бути насправді багато чого, і в кожної людини своя історія, але якщо говорити, знаєш, так, те, що кажуть, люблять всі казати психологи, все з дитинства. Але і правда, в цьому є якийсь певний зміст, тому що якщо в дитинстві батьки
такий, знаєш, приходили зустрічатися, коли ти маєш заслужити любов, або недостатньо хвалила, або постійно, типу, ну ти молодець, але... Це але. Але ще трішки ти не дотягуєш. І ти постійно стаєш такий теж, по суті, де ми вчимось себе хвалити, визнавати свої досягнення, звідки ми це беремо. Тобто, по суті, нам треба десь оцей кусочок інформації підглянути. Але якщо у нас не було цієї моделі, де ми могли це підглянути, то ми починаємо себе закопувати в цьому місці. Такі, типу, ну, недостатньо ти хорошо зробила це все. Могла би краще зробити. Таке цікаво, хто визначає, що достатньо, а що є недостатньо. Ось, а визначає оце внутрішнє твоє переконання, твій пережитий досвід, на якому сформоване твоє бачення себе. І, власне, ті люди, які переживають оцей синдром самозванця, це люди, в яких досить... Або може бути там нормальна самооцінка, або низька самооцінка, коли я себе не можу адекватно оцінити. І це проблема, тому що якщо я не можу себе адекватно оцінити, як сказала Юля, так. Потім йдуть вакансії, йду на вакансію і типу не можу, дивлюсь, а все не для мене, бо я знову недостатня. Та з таким синдромом навіть страшно йти на співбесіду, так? Як ти себе там будеш поводити, так? Якщо ти в собі не впевнена. Юля, що тобі допомогло вибратися звідти? Що мені допомогло вибратися звідти? Це, по-перше, коли ти щось робиш один раз, тобі може здаватися, що тобі повезло. Да? А якщо ти робиш результат двічі, то вже ти таки собі кажеш, послухай, я зробила це двічі, а ще в мене з'являється таке відчуття, що я це зроблю тричі. Да я взагалі це буду робити стільки, скільки мені це буде потрібно. От, до прикладу, да? Я змінюю професію від інженера, провідного інженера до маркетолога, і потім починається війна, і я втрачаю всіх, з ким я працювала, всі компанії, і я переїжджаю сюди у Чернівці. І 4 місяці в мене була така от качеля, відбудова там і себе, і з одного боку я була рада, що я спромоглася вивести і сім'ю, тобто я собі розуміла, в чому я молодець. Але розпочати все з нуля, і я думала собі, що мені далі робити, було дуже сильне бажання не розпочинати знову, як, до прикладу, ФОП, а піти до когось, притулитися, щоб мене дали роботу, щоб мене так погладили. Спокійніше, легше входити в цей процес. От ти прям от, а потім, потім все одно якісь оці от амбіції, тобто це от цікаво, коли, я ж кажу, якщо є амбіції і є це синдром самозванця, то мені здається, амбіції все одно завжди переможуть. Але типа шлях до того, як ти зробиш ту дію, або там дозволиш собі бути класним спеціалістом, оце от питання. І я би хотіла наголосити, що це найголовніше питання. Тобто він не то, що виліковується, він зникає. Але питання ти ставиш собі, за скільки років ти вже маєш його позбутися. Я хочу через рік, до прикладу, повернути те, що в мене відібрала війна, я хочу відбудувати все, я хочу ще створити маленьку компанію, а коли ти ще і створюєш, ти повинен надихати людей, а там вже не до синдрому самозванця. Коли ти починаєш щось створювати, ти дійсно не можеш і створювати, і бути самозванцем. Ти собі так починаєш вже не брехати, а починаєш вже якби давати собі раду, хто ти є і які заслуги твої. І я ще хочу сказати, от там такий важливий момент був, хто може забрати твій результат. Це класна штука, взагалі лайфхак, як розкусити, що у людини синдром самозванця. Хочете? Так. Це прям чек-ліст. Давай. Оце, якщо знаєш, це наша командна робота. Ага. Я та моя команда, ага. Да, там, ілі ми вас запрошуємо. Це ми тут щось зробили, і людина не якає, і людина взагалі частина величезної команди. Піщинка така. От ми, але він дуже самовпевнений при цьому. Він може тебе затикати дуже добре, але просто він вважає, що за ним стоїть команда. І це... І тоді стає страх, що я сам не справлюся, в команді я вмію, але це не мій результат, я не вмію відділити свій результат від командного результату. І тоді відбувається цей процес. І там класну штуку сказала Юля про те, що як справлятися. То, власне, з того, як я почула Юлю, вона говорила про цікавість. Тобто, що в мене з'явилася цікавість повернути. Тобто, тут було більше енергії, ніж себе закопати, було більше енергії
саме відчувати ну, цікавість. А як мені буде? А якщо я зроблю так, як буде? І от, власне, вихід із цього синдрому самозванця – це, мабуть, якраз оця цікавість, коли мені стає більш цікавіше, ніж соромно, страшно, ніж те, що я прокрастиную, відкладаю все. Тобто у мене з'являються інші переживання. Я хочу попробувати. А як це буде? Який це буде у мене досвід? І тоді цієї енергії цікавості, ну, принаймні, може бути хоча б якось достатньо для того, щоб стартанути. Ларисо, як відрізнити от цей синдром самозванця від справді такої ситуації, коли людині не вистачає навиків? Буває ж таке, зараз нас слухають слухачі, наприклад, справді людина лише почала займатися якоюсь діяльністю, і ще мало досвіду, мало навиків, і вона думає, а це в мене синдром самозванця, чи мені дійсно треба ще більше працювати? Угу. Класне запитання, і я би тут порекомендувала собі розписувати, тому що писати – це теж терапія. І перший момент. Яка штука? Коли ти сам в цьому процесі, тобі складно адекватно оцінити себе. І якщо ти підеш за цією думкою до інших людей, там теж може бути ризик того, що тобі хтось щось або сильно тебе нахвалить, або сильно тебе принижить. Тому тут якби треба звірятися і з своїм, і з тим, що люди кажуть, щось брати середнє того, що я вже вмію, а що потрібно робити професіоналу мого рівня, а що мені не вистачає. І це, по суті, може бути, там, не знаю, малесенький план дій того, як я можу щось, якісь навички свої покращити, так. Що я можу робити, що я можу не робити, а що мені в принципі, можливо, станом на зараз, воно би мало бути в моїй професійній діяльності, воно мені просто зараз ну не пріоритет мій, і так теж може бути. Не дарма на великих компаніях є така практика, коли підбивають підсумки, так, до прикладу, в кінці року, так? Так, які були завдання, виконали, не виконали. Я ще от маю запитання, ми почали говорити про це, як інші люди нас бачать, я проходила одну лідерську програму, і там нам дали завдання 10 людям, от оце написати листа, попросити, щоб вони якось тебе охарактеризували, як вони тебе бачать, твої сильні сторони, слабкі сторони, щоб вони хотіли тобі порадити. І от зараз в мене виникає питання, наскільки от таким результатам такого опитування можна довіряти? Дивись, це ну, таке подвійне питання. Насправді можна довіряти собі, я за те, щоб довіряти собі, чути інших, але при цьому орієнтуватись на свої відчуття. Якщо вони навіть зараз, можливо, не надто вірні чи ще якісь, на вашу думку, ну, значить, для вас ви на такому етапі, що вам треба от такий період проживаєте ви і все одно довіряти собі. Я, власне, за цей процес підтримую. Другий момент, коли ви пишете свої якісь сильні сторони або свої досягнення, от якщо брати про сильні сторони, ви можете написати, а друга колоночка може бути, в яких ситуаціях ця сильна сторона моя проявляється. Це може бути, знаєш, таким додатковим аргументом, якщо вам складно присвоїти власний результат. Другий момент, можна собі фіксувати в свої якісь досягнення, ті результати, що вам уже вдалося. Бо в синдромі самозванця є наступна штука. Я постійно фокусуюся на негативі і на тому, що в мене не виходить. Тобто я не бачу іншу сторону, що в мене є плюси. І, в принципі, так, я, можливо, не виглядаю. І там ще є порівняння, коли я себе порівнюю з іншими людьми. І тема з порівнянням дуже проста. Якщо ви заходите в цю гру, ви завжди програєте. Так. В цій грі неможливо виграти. Завжди програє та сторона, яка себе порівнює з кимось. Але якщо ви рівняєтеся не на когось, а на себе, і на ту версію себе, яка була минулий рік, якщо воно в цьому році краще, значить ви рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо ви розумієте, що у вас там якісь певні... І навіть, якщо й немає якихось дуже яскравих досягнень, мені теж це важливо сказати, тому що не забуваємо, що на вулиці у нас, за вікном, за нашими стінами, просто в повітрі війна. І це теж впливає на наше сприйняття інформації, на наш саморозвиток. Тому сказати, що там, ой, ви там, типу, все проспали, або ви там були дуже сильно тривожились. Це теж важливий процес. Це теж про щось про вас. І тут, якби, теж важливо, знову ж, не заходити і порівнювати себе з іншими, а порівнювати з тим, що ви зустрілися з якимись певними складнощами. Ви якось по-особливому проживаєте цей момент. Хтось, як Юля, зміг виїхати і побудувати, а хтось не зміг виїхати, а хтось не схотів, а хтось виїхав і не вийшло. І в кожного своя історія.
Але, власне, ми сьогодні говоримо про цю тему, щоб кожен зміг себе подосліджувати. І, власне, якщо там застряг, ну, принаймні, якось вибирався з цієї ситуації. І це нормальна ситуація, коли людина може в своєму житті визначити певний час і просто відпочити трошечки від тієї постійної гонки. Погуляти, подивитися навколо себе. Не обов'язково ж постійно думати про успіх. Знаєте, оцей успішний успіх. Це ж може бути певний період в житті людини, в якій нічого не відбувається, але людина спокійно далі проживає ці дні. Це дуже важливо відпочивати, тому що неможливо постійно займатися саморозвитком, самокопанням в собі, тому що дуже важливо відпочивати, бо ми більше затрачаємо сили і енергії на життя, тому що у нас на фоні завжди є певна тривога, страх, тобто зона безпеки наша порушена. І зрозуміло, нам будь-які досягнення даються складніше. І тим не менше в цій всій ситуації важливо їх помічати, що в мене виходить, що я вмію, а що я, можливо, хочу покращити або не хочу, і так теж може бути, і це теж нормально. Давайте будемо підбивати підсумки сьогоднішньої нашої розмови і такої важливої теми. Що може бути дзвіночком, що у людини вже от з'являється синдром самозванця? Постійне проходження нових і нових курсів. Я думаю, да. Оці вічні студенти. Так. А мені ще треба то підучити, що те знати, те вивчити. А вони ці курси і кліпають, і на лопаті підносять. І не завжди професіонали їх проводять. І насправді, я пам'ятаю класний курс, не пам'ятаю, який був, але я пам'ятаю останнє слово лектора. Він сказав так: а тепер мені пообіцяйте, ви тут усі, що 3 місяці ви не будете нічого вчити, ви йдете практикувати. От, напевно, то, що сказала Лариса, бути цікавим до своєї роботи, тобто змінити фокус не на собі, не копатися в собі, а копатися от в чомусь цікавитися. І коли ви цікавитеся, насправді можна відпочивати, навіть працюючи, якщо це прям от дуже тема тобі щось сподобається. І ти якщо тобі цікаво в цій темі. Да. Ти можеш просто навіть відпочивати від зміни як роду діяльності. Да? Тут ти фізично працюєш, а тут ти чимось цікавишся, йдеш на курси мови, йдеш на якісь інші і змінюєш. І це так само відпочинок. Я дуже хочу, щоб у всіх був ресурс на відпочинок, щоб робочі місця дозволяли йти на вихідний, брати, якщо треба, тут маленьку відпустку, щоб усі, хто керують людьми, вони розуміли, людям дійсно зараз непросто, і можна піти ва-банк і порушити, мені здається, устав компанії, дати людині можливість спізнитися на роботу, приїхати на 11-ту, але вона буде така усміхнена і така красива, і зарядить енергію весь колектив. Зараз нам будуть керівники підприємства телефонувати. Так. Але вони теж люди. Вони теж люди. І, власне, ми говоримо і про важливість відпочивати і розвиватися. І на цю тему в нас з Юлією та дівчатами є певний спільний проєкт. Так. Тому що зараз дуже багато людей переживають сум, втрату, тривогу, страх. Ось. І ми подумали, що ми хочемо, от знаєш, є от такі переживання, полярні почуття, де є почуття гумору, сміх, де можна повеселитися. І, власне, про це наш проєкт. Ми будемо говорити про теми саморозвитку. Він називається «Роздуплись». Клас. Дуже весела назва, яка чітко пояснює, тому що ми, правда, з війною трішки підморозилися. Ось. І кожен із нас це переживав, і ми з Юлією також це переживали в минулому році, і ми саме на стратегічну сесію прийшли з такими планами, що ми будемо робити, хоча нам було страшно планувати рік, тому що ми не розуміли, як це буде. Тобто це війна, і не зрозуміло, коли вона закінчиться, але ми оптимістично дивились вперед. Це нам, власне, допомогло зорієнтуватися, і ми зараз цей проект створили, власне, з благодійною напрямком. Ми хочемо зібрати 100 тисяч на підтримку ЗСУ, тому всі гроші будуть перераховані, власне, на підтримку армії. І також ми ці кошти проводимо через рахунок ФОП, тобто буде сплачено податок, решта суми буде перерахована. Ось, Юль, можливо, ти ще скажеш кілька слів про наш проект, що би хотілося тобі додати?
Ну, мені хотілося б додати, що нас не тільки двоє, нас п'ятеро фахівців з різних областей, але цікаво, мабуть, інше – це шлях от дівчат. Бо питання, які ми хочемо піднімати, це буде п'ятидневний інтенсив в Інстаграмі, ми хочемо піднімати питання, які будуть розглядати усі спікери з інших боків, бо ми маємо різні сфери роботи, бо ми маємо різні почуття, як це має бути, і мені здається, буде дуже корисно для людини попасти в таке оточення, тому що ми рік в такому оточенні підтримуємо одна одну, і це дуже потужний інструмент. Хочеться, щоб людина доторкнулася і зрозуміла, що, а можливо, це роздуплись і стане відліковою точкою, що дійсно людина побудує плани на 2024 рік. Як це нас смішить, Господи, да, розказати про свої плани. Ну, да, то, ні, так. Я за те, щоб розповідати, ви ж знаєте. Я працюю в ЗМІ, значить, я за те, щоб так. Все говорити. Інакше, як людина дізнається про це? Звичайно. Давайте сплануємо разом. Так. Да. І як з нас знайти і приєднатися? Ми створили унікальний хештег, який ви можете вказати в Інстаграм. Роздуплись 2024. Ви знайдете програму, ви знайдете всіх спікерів, можете познайомитися. Причому наші спікери – це не ті люди, які там є активними там якимись спікерами в якихось інших курсах. Тобто це люди практики, тобто люди, які з реальним досвідом, з реальними кейсами. Більше того, ми подумали з дівчатами, що ми не хочемо ніякого успішного успіху, тому ми будемо говорити про свої, які, де ми не роздуплялися, так. Про свої помилки, те, що ми робили і що нам заважало рухатися. Це навіть цінніше буде. Це да. Цінніше, це, що це не цінніше, працює. Тому що всі хочуть розказати, які молодці, ми будемо розказувати, які ми були не молодці, що в нас не виходило, а що нам і правда були речі, які давали результат. І це той досвід, який теж можна якби повторити. Тому що для мене особисто кінець року – це завжди такий період, коли я підводжу підсумки. Як пройшов рік, чого я хочу. І є певні практики, які я роблю кожного року. До прикладу, там листи вдячності ось за рік, який пройшов. Тому там можна і надихнути себе на новий рік, і, мабуть, такий якийсь, як на мене, з моєї точки зору, знову ж, зробити правильні речі для себе, попіклуватися про себе, про свій емоційний стан, подумати, чого я хочу і як я хочу, щоб це було. Тому що є речі, на які я не впливаю прямо, так, це війна, але я можу щось робити. Ми подумали, що ми можемо вплинути донатом. Так. Тому наш вплив – це ми можемо вибирати, що сьогодні їсти, куди сьогодні йти і який курс обрати на наступний рік. Дівчата, я вам дякую за розмову. Це була програма «Сильні духом». З вами були Лариса Філіп'як, психологиня, Юлія Суханова, маркетолог. Я Скінтай Марина. Почуємося наступного четверга о 14:00. Дякую. Пока.